Вдруге за 2 дні український десант висадився у Криму. Цього разу на 40 кілометрів далі, на озері Донузлав. Про це йдеться в радіоперехопленні Головного управління розвідки. Російські окупанти обговорюють раптову появу українських військових біля Новоозерного. Так, информация возле Новоозерного высадка десанта, как вчера на Воленевке. Всех в ружье. У кого есть квадрокоптеры, разрешили поднять квадрокоптеры с согласованием с ракетосами, со соседями, со всеми. Кто их может сбить? Ведем разведку, при нападении отражаем. Все поняли, там 7-6, 7-7 маяк. Днем раніше українські воїни висадилися біля маяка на мисі Тарханкут і встановили український прапор. Спільно з військово-морськими силами українські розвідники провели вдалу спецоперацію, знищили кількох окупантів і повернулися назад цілими. Перед тим на Тарханкуті вдалося знищити найсучаснішу російську систему ППО С-400 «Тріумф». Ага, смотри, мам. Беспилотник полетел. В ГУР підтвердили ураження окупантів у Перевальному в Криму. Перед тим росіяни заявили про масову атаку 42 українських дронів. 33 з них нібито придушили засобами РЕБ, а решту знищили системами ППО. Пуски дійсно чули місцеві жителі, але в районі Перевального почувся аж ніяк не звук роботи ППО. У Перевальному базується 126-та окрема гвардійська бригада берегової оборони російського Чорноморського флоту. Зі слів місцевих жителів і деяких кримських пабліків, є знищені та поранені окупанти. Повідомляється, що їх доправили швидкими до шпиталю у Сімферополі на вулиці Горького. Там розташований військово-морський клінічний госпіталь окупантів. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов в коментарі Ліга.нет заявив, що є інформація про загиблих та поранених росіян, але вона потребує уточнення. Він додав, що Україна має змогу дістати окупантів у будь-якій точці Криму. Затриманих напередодні кримців взяли під варту. Щонайменше найближчі 2 місяці Руслана Асанова, Сейдемета Мустафаєва, Ремзі Німітулаєва, Абдулмеджида Сейтумірова, Амітхана Умєрова та Ельдара Якубова триматимуть в новому СІЗО номер 2 Сімферополя. Ні за що не переживайте. Всім закидають нібито участь у терористичній організації, а посилаються на файли таємного прослуховування осель бранців. Видно, что на протяжении нескольких лет прослушивали домовладения крымских татар, где якобы записали какие-то встречи и показания 2 скрытых свидетелей, которые говорят о том, что якобы они посещали какие-то конспирированные встречи. Звинувачення в нібито тероризмі порожні і суперечать навіть російським законам, зауважує адвокат Еміль Курбєдінов. На його думку, російські спецслужби намагаються демонізувати кримсько-татарських правозахисників та активістів, які підтримують своїх співвітчизників. Данное обвинение ничем не подтверждается, оно является абсолютно надуманным. И целью таких обвинений является на самом деле попытка ФСБ представить правозащитников и активистов как террористов, да, для общества. Это преследование под этой эгидой терроризма, преследование именно инакомыслящих и именно неугодных спецслужбам людей здесь в Крыму, особенно из числа крымских татар. Да. Російським поліцаям поперек горла навіть родичі, друзі та знайомі бранців, які прийшли до стін окупаційного Київського райсуду Сімферополя. Силовики спочатку фільмували присутніх, а невдовзі почали свавільне затримання та заламування рук.
Людей повантажили до автобусів і вивезли до місцевої управи окупаційної поліції. Далі нова серія незаконних адміністративних покарань. У Севастополі завідувачка складом допомогла поцупити частину російського вертольота. Співробітницю Севастопольського авіаційного підприємства разом із директором комерційної фірми винесла редуктор вертольота вартістю понад 8 мільйонів рублів. Обох окупаційним судом Севастополя кинули до в'язниці на 3 роки. Але запчастин, які б могли поставити на російський військовий гелікоптер, таки не знайшли. Все як за радянських часів. Головне – крокувати строєм і вміти розібрати і зібрати автомат Калашнікова. Так виглядає семінар для кримських викладачів, які вже з 1 вересня мають викладати новий курс – початкову військову підготовку. 150 педагогів займаються таким собі патріотичним вихованням, себто вихованням майбутнього гарматного м'яса для держави-окупанта. Росія боїться успіхів України, тому й хотіла знищити нашу країну. Але цього їм не вдалося і не вдасться, заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він відвідав такий собі парад російської техніки на столичному Хрещатику. Тут і самохідна артилерія, і танки Т-90 з серії аналогів «Нет», і навіть залишки крилатих ракет і дронів. І ржаве залізяча стало величезною фотозоною, а боротьба за незалежність триває, каже Джемілєв. Україна – то практична енергія. Вони хотіли української землі, і їх в цю землю закопали. Вони хотіли потрапити до Києва і отримали те, чого хотіли. Дасть Всевишній. І після війни ми будемо в європейській родині народів і в НАТО. Тоді Україна буде в безпеці, а український народ житиме спокійно. Україна – халк радісний.